У студії з новинами ведучий Олександр Курта, сурдопереклад забезпечує Наталія Болеця. Вітаємо. У цьому випуску ви дізнаєтеся про таке. Близько 50 людей вийшли на акцію протесту через ліквідацію Великоберезнянської загальноосвітньої санаторної школи-інтернату. Велодоріжку на Слов'янській набережній в Ужгороді планують зробити до кінця липня. На ремонт із міського бюджету витратять 1,5 мільйона гривень. Кожен п'ятий закарпатець має алергію на амброзію. Де вона росте та що роблять із цією рослиною в Ужгороді? Близько 50 людей сьогодні вийшли на акцію протесту. Зібралися педагоги, працівники та батьки дітей Великоберезнянської загальноосвітньої санаторної школи-інтернату через проєкт рішення про ліквідацію цього закладу. Минулого тижня інформацію про це опублікували на сайті обласної ради. Деталі розкаже наша кореспондентка Ірина Олах. Троє дітей – жительки селища Великий Березний, але Щебак виховується у Великоберезнянській загальноосвітній санаторній школі-інтернаті. Жінка прийшла на акцію протесту. Каже, заклад має існувати. Наші діти хворіють на бронхіти, вплоть до того, що до астми доходить. Нам підходить ця школа, і ми дуже вдячні вам та керівникові за наших діточок. І ми, я казала, я кістьми ляжу, але я дійду до президента, я буду писати, я буду все робити для того, щоб наша школа це зберегла. Колишня вихованка школи-інтернату Ольга Грищенко 7-й місяць знаходить на роботу. Сидить вдома з сином, який виховується в цьому закладі. Моя дитина хвора, він має алергію. Алергію має на будь-що. Я не можу нормальну школу свою дитину дати, тому що ні один медик не буде ходити за моєю дитиною і не буде йому колоти гормон при приступі. А тут є медичний склад, який кожної секунди, кожної, наголошую, готовий надати невідкладну допомогу кожній дитині. Вихованка 10 класу Марина Купінка теж прийшла на акцію протесту. Дівчина хворіє на бронхіт. Нам у медпункті дають всі послуги, які нам потрібно від медиків. Я хочу тут навчатися надалі, закінчити 11 клас. Мені тут подобається, тут ця школа для мене стала як одна сім'я. Організаторка акції протесту Римма Митрак також колишня вихованка Великоберезнянської школи-інтернату. Із соцмереж дізналася про те, що його хочуть ліквідовувати. Коли я побачила в мережі, що є така проблема, така ситуація, що її четвертий раз вже хочуть закрити цей заклад, і я би хотіла, щоб тут дітки були, тому що ми були недавно в родинах і ми бачили життя дітей цих, які тут лікування проходять. Я знаю, як вони ставляться, як вони з любов'ю, як вони вкладуються все. Я за цю школу дуже переживаю. У школі-інтернаті навчаються діти з Мукачівського, Сволявського, Перечинського, Ужгородського, Міжгірського та Великоберезнянського районів. Проживання та харчування у закладі безкоштовне. Директорка школи-інтернату Іванна Ромочуська дізналася про проєкт рішення ліквідації закладу з сайту обласної ради. За її словами, у законі про повну загальну середню освіту не йдеться про ліквідацію санаторних шкіл, а лише їх зміну на ліцей зі збереженням пансіону. Директори таких самих санаторних шкіл, а їх є 66 у нашій Україні, донесли до голови комітету із питань освіти і науки, до пана Баб'яка, що положення про ліцеї не є, а нас вже треба у щось трансформувати. На третьому засіданні комітету було прийнято, проголосовано рішення про зміни до закону саме в частині шкіл-інтернатів. Голова Закарпатської ОДА Олексій Петров 9 липня на засіданні сказав, рішення про школу-інтернат мають ухвалити у четвер, 16 липня. Але питання не про закриття, а питання про об'єднання. Є відповідні критерії і Мінсоцу, і Міносвіти, в разі, якщо у нас не до завантаження менш ніж 20%, то ми можемо виходити з пропозицією об'єднати дві профільних інституції для того, щоб не було такого навантаження на, в тому числі, обласний бюджет. І ні в коєму разі не стоїть питання про те, що ми закриваємо і дітей відправляємо на вулицю. У проєкті рішень йдеться про ліквідацію ще двох інтернатів на Закарпатті – у Часлівцях Ужгородського району та Перехресті Виноградівського району. Ірина Олах, Іван Шимко. Новини на Суспільному.
79 закарпатців занедужали на COVID-19 за останню добу. Про це повідомив голова ОДА Олексій Петров. Загалом на Закарпатті 3988 людей інфікувалися з початку пандемії. Із них понад 500 медиків та 216 дітей. За останню добу у нашому краї не зареєстрували жодної смерті від цієї хвороби. Станом на сьогоднішній ранок провели понад 32 тисячі досліджень методом ПЛР та більше 4,5 тисяч ІФА-тестів, які встановлюють, чи є в організмі людини антитіла до коронавірусної інфекції. В Україні за добу зафіксували 612 нових випадків COVID-19, повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Загалом із початку пандемії понад 54 тисячі інфікованих. За вчорашній день 15 людей із діагнозом та супутніми хворобами померли. 385 людей одужали, загалом вилікувалися понад 26,5 тисяч пацієнтів. Не впоралися з недугою 1398 людей. На Закарпатті майже на 90% заповнені ліжка пацієнтами з хворими на COVID-19 у лікарнях другої та третьої хвилі. Про це сьогодні сказав голова ОДА Олексій Петров. Ці заклади долучили до прийому хворих 18 червня рішенням регіональної комісії з питань надзвичайних ситуацій. Водночас ці лікарні потребують кисневих концентраторів через збільшення випадків коронавірусної інфекції в області, яке медики фіксують останні 3 тижні. Наразі потрібно 40 таких апаратів для медзакладів другої та третьої хвилі. Кисневі концентратори допомагають пацієнтам із ускладненими формами COVID-19. Вони насичують організм киснем залежно від стану, від літра за хвилину до 10. За словами Олексія Петрова, у середньому 10-літровий апарат коштує 40 тисяч гривень. У Хусті рятувальники гасять пожежу на території меблевої фабрики. Про це розповіла речниця ДСНС Закарпаття Наталія Батир. За її словами, повідомили про пожежу на вулиці Івана Франка близько 16-ї години. Гасять вогонь 28 пожежників. З'ясувалося, в Гробиттю осередком займання стала покрівля одного з підприємств на будівлі. Орієнтовна площа пожежі становить близько 500 квадратних метрів. І загалом працює 28 рятувальників. Необхідності залучення додаткової техніки немає. Щодо постраждалих або загиблих, то інформації до нас не надходило. Велодоріжку на Слов'янській набережній в Ужгороді планують зробити до кінця липня. Про це сьогодні розповів міський голова Богдан Андрієв. За його словами, велосипедну доріжку облаштують від моста Масарика до вулиці Баб'яка. Деталі у сюжеті далі. Слов'янську набережну на час ремонту розділили бордюром на 2 частини. Одна буде для велосипедів, інша – для пішоходів. Велосипедист Анатолій Нурієв каже, на його думку, майбутня доріжка буде достатньо широкою, щоб тут розминулися кілька велосипедистів. Думаю, цілком нормальна доріжка для велосипедистів. Якщо брати до уваги саме цю частину, то тут зараз їхати незручно. А в цілому – достатньо зручно. Аліна Хома живе неподалік Слов'янської набережної. Розповідає, майже щодня прогулюється тут разом із донькою. Там, де ремонтні роботи, ти можеш виїхати спочатку на одну лінію, не бачити, що вона перекрита, і потім просто переносити візочок через цю. Бордюр, який розділяє зараз набережну, після закінчення ремонту не виступатиме з-під покриття, каже ужгородський міський голова Богдан Андрієв. Доріжку для велосипедів заасфальтують, а пішохідну частину викладуть бруківкою. Зараз виконують перший етап робіт. Облаштовують велодоріжку. На це із міського бюджету виділили 1,5 мільйона гривень. Передбачається дійти до площі Томенчука, потім продовжити через весь Бождовський парк і підійти до вулиці Баб'яка. Протягом літа, я думаю, що ми цю роботу зробимо. Єдине, що у нас є певні питання стосовно надходження коштів до міського бюджету в зв'язку з проблемою коронавірусної інфекції, тому що ми маємо на сьогоднішній день недопоступлення більше як 20 мільйонів до бюджету, тому ми в деяких питаннях коригуємо проекти і бачимо, з яких одних об'єктів або відтермінувати виконання, або зняти кошти і перекласти їх на інші об'єкти. За словами Богдана Андрієва, ремонт всієї набережної буде коштувати понад 10 мільйонів гривень. Марія Лукей, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.
Кожен п'ятий закарпатець має алергію на амброзію. Про це повідомила лікарка-алергологиня Богдана Булеза. Амброзія – небезпечний алерген. Її цвітіння припадає на кінець липня, початок жовтня, розповіла екологиня Оксана Станкевич-Волосянчук. За її словами, рослина розповсюджується самостійно через пилок під час цвітіння. Наша знімальна група з'ясовувала, що роблять із цією рослиною в Ужгороді та де вона росте. Ужгородка Ірина Бреза має алергію на цвітіння амброзії впродовж кількох років. Каже, симптоми алергії заважають працювати та відпочивати. Це ж ніби літо, сонце, хочеться кудись піти на річку, а біля річки цвіте амброзія. І все, ніякої річки вже не треба, сидіти вдома, там в душі стояти, щоб цей весь пилок, який літає по місту, якось себе змити. Просто 2 місяці випадають із життя в році, тому що нічого не хочеться, чесно кажучи, лише чухати носа, приймати якісь таблетки, щоб полегшити цей стан такий противний, скажімо так. Лікарка-алергологиня Богдана Булеза каже, пацієнти можуть зробити вакцину від алергії на амброзію. За її словами, від цієї недуги розвивається бронхіальна астма. Тобто людина з'їдає якийсь продукт, не знаючи, що на це може бути перехресна реакція, і воно може викликати як кропив'янку, так і ангіоневротичні набряки, а це вже загрожуючи життю стане. Завжди я наголошую пацієнтам, які мали того року приблизні симптоми, щоб за 2 тижні до початку, це приблизно 15-16 чистого липня, вони зверталися до нас для того, щоб ми могли назначити їм лікування. Словами екологині Оксани Станкевич-Волосянчук, в Україні саме на Закарпатті росте найбільша кількість амброзій. Батьківщиною рослини є Північна Америка. Росте вона у всіх таких пустирищах, пущених місцях, дорогах, в яких таких трансформованих екосистемах дуже багато і в урбосередовищі, в містах, на узбіччях. Вона розселяється дуже швидко. В період цвітіння її пилком насичене все повітря. Як боротися? Ну, в першу чергу доглядати за газонами, за всіма такими рями, де вона може рости, вчасно скошувати, не давати їй зацвісти. За словами начальниці Ужгородського міського управління житлово-комунального господарства Олександри Турянчик, у місті немає спеціальних органів, які б знищували саме отруєні рослини. Є загальна послуга викошення травостою, в тому числі борщівник, амброзія та інші види рослинності. Станом на сьогодні проведено закупівлю послуг щодо викошення місць загального користування, території парків, скверів. Роботи проводяться підрядниками згідно графіків. Прибудинкові території всі обслуговуються балансоутримувачами будинків і вони викошуються. Є безгосподарські території, які ще підлягають забудові, але ці території не викошуються за кошти місцевого бюджету. Олександра Турянчик каже, перевірки викошування рослин, зокрема й амброзії, здійснюють працівники муніципальної варти. Руслана Гостюк, Андрій Гісим, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному. Виставу «Швендіє Ужгородом Швейк» показали 12 липня артисти Закарпатського обласного Муздрамтеатру. Неї завершили 74-й театральний сезон, розповів режисер-постановник Василь Шершун. Вистава тривала близько години, виступали актори «Просто неба» на площі перед будівлею театру. Як це відбувалося, розкаже Марія Лукей. Я не тільки себе, а й свою майку обробила! І роги, і вим'я, і копита! Розпочалася вистава зі сцени на ярмарку. Поліцейський прийшов сюди, аби подивитися, чи дотримуються продавці карантину. Пане майоре, як ви наказували, маски у нас є. Все в порядку. Я правду кажу на режисер-постановник вистави Василь Шершун каже, декілька років тому в Закарпатському обласному театрі показували виставу про солдата Швейка. Зараз актори зіграли кілька уривків. Сценарій Василь Шершун адаптував до теперішніх подій. Із коронавірусом, із карантином, як є серйозні речі, пов'язані з цією негативною подією, так є і речі веселого гатунку, коли є непорозуміння між тими, хто каже, ведіть себе саме так, громадяни, а люди завжди у всьому світі стараються з-під цього жорсткого одіяла вистрибнути, хочуть свобод. Тому оці самі речі, протистояння, оце між тим, хто зобов'язаний
нав'язувати карантин, скажімо, і всі похідні від нього. І ті, хто знизу не дуже хоче слухати. Головну роль солдата Швейка зіграв Тарас Гамага. Швейк ходив по місту, набрів на карантин. Чи вдалося це, імпровізація ця, це буде вирішувати глядач, але нам здається, що вдалося, тому що ми заскучилися. За 3 місяці не бачити глядача, ми ж працюємо тільки для глядача. І ну, було приємно, сьогодні було приємно, що зібралася публіка. На виставу прийшла ужгородка Алла. Ми побачили рекламу і вирішили прийти подивитися, що це буде. Нам стало цікаво. Коли тут показують щось на дворі, то обов'язково приходимо. Вулицю то обов'язково приходимо. За словами Василя Шершуна, до гри у виставі залучили всіх акторів театру, а також оркестр. Марія Лукей, Віктор Пойда. Новини на Суспільному. Наразі це всі новини. На все добре.